Перший раз у перший клас. Фраза, яка звучить урочисто і святково. І більшість батьків України сподіваються, що їхні діти вперше переступлять поріг школи вже 1 вересня. Та будь-яке свято чи подія сьогодні потребують чимало вкладень. Треба там одежда, рубашки, костюм, обув, ремонт в класі, щоб було приємно, щоб вони могли вчитися. І все таке. Батькам першокласників Тятівщини і Рахівщини клопоту менше. Їхня малеча вже отримала ранці з канцелярією від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. До прикладу, напередодні подарунки роздали майбутнім учням Нижньообшанської ЗОШ перших-третіх ступенів. Сьогодні подаруночки отримали учні перших класів, першачки наші, їх 93 учня. Я сама цього року мама першокласничка, так що я дуже рада і я вважаю, що це дуже важливі для нас подаруночки. Як вам сказати, фінансів тягне багато і багато треба чого купити, тому що треба дитину одіти, треба взути, треба. І це дуже великий плюс оці рюкзачки, так що нам іде трошки плюс і в наші кармани. Да, до перших класів треба дуже багато грошей, щоб дітей вчились. І спасибо за подарунок, тому що там для першого часу все є для мальчика. В Тячівському і Рахівському районі то вже 10-й рік, як проходить ця благодійна акція. Акція від народного депутата Василя Васильовича Петьовки. Ми йому дуже вдячні. Це, знаєте, це велика радість для наших діточок. Скажемо так, є батьки, що можуть в сілах купляти ці рюкзачки, але є люди, які слабо матеріально живуть, і для них цей подарунок є, знаєте, скажімо так, може зарплату, яку та людина заробляє за той місяць. Можна сказати, практично всі школярі, що наразі навчаються у Нижньообшанській ЗОШ, отримали ранці у рамках благодійної акції. Адже, знову ж таки, її проводять вже 10-й рік поспіль. У мене ще один внучок від старшої донечки, і він вже в 8-й класі, де теж отримав рюкзачок. І ми дуже дякуємо і не забуваємо. Це, як знаєте, перший клас і не забувається. І дуже вдячні. До слова, батьки сподіваються, що новенькі ранці їхні першокласники зможуть надягнути вже 1 вересня. Вірять, що епідеміологічна ситуація в країні покращиться і новий навчальний рік розпочнеться традиційно. Якщо буде епідеміологічна обстановка не так, більш-менш нормальна, тоді я думаю, що тим більше першачкам, які йдуть в перший клас, я думаю, що треба вчитися, бо то треба, щоб займалися. Дома як-не-як, вони не так займаються, а з вчителем вони дуже по-другому, більш якісно, більш слухають вчителя. 1 вересня, перший день школи – це велика радість. По-друге, вони знають, що вчителька для них – то є друга мама. І вони дуже слухняні, вони дуже дистанційно. То не то навчання, що можемо давати своїм діточкам. Знаєте, я як вчитель і як мама, я би дуже хотіла, щоб 1 вересня почалося традиційно, як завжди. Но дивлячись на нашу ситуацію, яка вже буде, я рахую, що наша влада зробить все можливе, і всі умови для того, щоб ми пішли у перший клас. Бо це дуже важливо для нас і для наших діточок.